спокійно, всі дільниці відкрилися, на всіх дільницях відбувається голосування. Про те, в перші години дня голосування спостерігачами громадянської мережі «Опора» були зафіксовані також окремі випадки порушень виборчого законодавства. Зокрема, це стосується розміщення агітаційних матеріалів, зокрема у місті Луцьку на дільниці 071-078 було зафіксовано плакати благодійного фонду «Новий Луцьк» із зазначенням Ігоря Палиці. Також біля цієї дільниці були розкидані антиагітаційні листівки з елементами чорного піару на політичну партію «Укроп». Агітаційні матеріали також зафіксовано у місті Горохові на приміщенні, де знаходиться виборча комісія. Так само у селі Сирники були розміщені агітація Валентина Романюка, кандидата від «Солідарності». На даний момент вже вона там ніби знята. Окрім того, були зафіксовані такі нестандартні ситуації щодо розміщення виборчих бюлетенів. Це у селі Хоцун, це 075-84 дільниця, де бюлетені перебували не в приміщенні дільничної виборчої комісії в сейфі, а у сейфі територіальної виборчої комісії на ранковому засіданні. Члени дільничної виборчої комісії просто вже в супроводі працівників правоохоронних органів транспортували ці бюлетені на дільничну виборчу комісію. Також у місті Ковалі на одній із дільниць було викликано правоохоронні органи. Там спостерігачі заявляли від «Самопомочі» про те, що один із виборців не кидав свої виборчі бюлетені. Відповідно, ситуація, що там з цим з'ясовується. Це так би подружня пара, наскільки я розумію, і сама дружина не кидала виборчі, за їхніми свідченнями не кидала бюлетені у скриньку, а передала свої бюлетені з чоловіка для того, щоб він вкинув у скриньку. Він заявив, що він не знає, де його бюлетені. Тут така незрозуміла поки що ситуація. Зараз викликані правоохоронні органи, і це з'ясовується.